Традиція, забава чи загартовування? На водохреща українці масово пірнали у найближчі водойми. Окунались у холодну воду як дорослі, так і малеча. Як занурювалися у бучі, бачила Галина Камінська. Зранку 19 січня на березі озера у Бучанському парку ніби у спеку, повно людей. Всі по черзі окунаються. Хороша вода. Ну, щоб був мороз, було би попроще. Цього року на свято традиційні хрещенські морози так і не настали. Проте люди традиції пірнути в ополонку на водохрещу не зраджують. Олександр Іванович у крижану воду занурюється щороку. Так, бодрячком? Звісно, бодрячком. Говорить, відчуття кожний раз неймовірні. Це означає преодолеть себе між страхом і авантюрою. І туди, от цей момент, якраз найголовніше в житті. Багато хто біжить окунатись за компанію. Не знаю, всі купались, я купаюся. Купалась у холодному озері разом з татом 8-річна Кіра. Це вже друге хрещенське купання в її житті, але враження від нього не дуже. А тобі подобається? Так собі. Батько Олександр за дочку не переймається. Говорить, від такого пірнання дитині лише користь. Привчаємо, да, до здорового образу життя. Воно полезне, тим більше. Тим паче сьогодні хрещення води святої. Тому ніхто не буде боліти. Загартовує своїх дітей і Віталій. Його старшому сину 9 років, а молодшій донечці всього 6. Щоб вони закарялися вдома, вони теж сполоскуються, а тут вони, ну, вона перший раз пірнала, він третій рік зараз пірнає. Не боїтеся, що застудяться? Ні. Якщо зараз вдягнуться, то ні. А на березі для того, щоб не застудились, гарячі напої та страви. Плов, уха, зараз буде шашлик, тобто все домашнє, вкусне, натуральне. Втім, про справжнє значення водохреща пам'ятають не всі, хто купається в крижаній воді. Читає молитви та освячує воду в ополонці протоієрей Микола Кригін. Наприкінці служби кропить водою людей. У нас бучі всі були здорові, щоб бучі були чисті, щоб ми були щасливі. Священник пояснює, насправді окунання у холодну воду на водохреща не має нічого спільного з очищенням душі. Вода цього дня має цілющі властивості, але гріхів в ополонці не змиєш. Я їду сюди, щоб сказати слово, щоб мене почули. Тому що, на жаль, багато хто із присутніх не прийде до храму. А освячення води – це не розвага, це в першу чергу подяка Богу за те, що Він нам дає життя. За те, що Він нам дає воду. Це через подяку ми. І Бог нам дає цю воду, і вона є цілющою, ця вода. Оце важливо. А розваги, ну, люди дуже швидко все перетворюють в розваги, на превеликий жаль. Тож тим, хто хоче попросити прощення та позбутися гріхів, радить сходити до церкви і покаятись перед Богом. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».